Декілька місяців майже без даху над головою і нарешті пошуки житла обвінчалися успіхом. Родині Таран, що з-під Городного, небайдужі українці шукали квартиру. Після ракетного удару 3 червня цього року квартира, в якій мешкала пані Галина разом з 9-річною онукою Анією, сильно постраждала. Родина мусила облаштовувати своє життя в металевому вагончику. Там і жили 4 місяці. Сьогодні вони потроху обживаються в новій квартирі. Це наша кухня. Така маленька. Все одно, це нам тут залишилося. Це все було тут залишилося після попередніх хазяїв. Так що ну, світло так. Так, світло, хороша кімната, котел, отоплення, це ж вода гаряча, все. В нову оселю, зазначає пані Галина, першою на вдачу запустили чотирилапу улюбленицю Мурасю. Родина вже встигла перевести частину речей. Окреме місце на кухонному підвіконні зайняла орхідея. Вона єдина вціліла у тій квартирі після ворожого удару. Вона якраз віточки випускала, і воно ж летіло, всі вікна, все летіло, все те саме, і обламалося. І розпустилася, це вже скільки времени, вона, ну, вже, навірно, місяць вона десь, оця одна квіточка, і вона цвіте. Збирали на оселю для Галини та Ані небайдужі. Допомагали як інформаційно, так і донатами батьки дітей з танцювального колективу, де танцює Аня. Клич у всіх соцмережах про допомогу дала керівниця танцювального гуртка Вікторія. Так, дівчатка, ми вас вітаємо з вашим новосіллям. Ну, що мамо, те мамо, але за те вдячні, да, ми вдячні всім людям, які відгукнулися, які допомогли. Квартиру, розповідають, знайшли випадково. Вона ще й недалеко від колишньої. Тому з сусідами знайомитись не довелось, жартує бабуся. На 36 квадратах є кухня, душова, вбиральня та одна велика кімната, яка поділена на зони. Є місце і для бабусі, і простір для онуки. Дуже було багато відгуків, чим допомогти, де вони зараз, як їхній стан, як там бабуся, як і дитина. Дуже багато відгуків. Дякуючи всім, всім українцям, це було 490 тисяч. І цю суму ще додали, тітя Галя додала власних коштів, і ми придбали ось це житло для них. У квартирі ж, яка постраждала, протікає дах, немає вікон та комунікацій. Та на сьогодні роботи з відновлення і досі не зрушили з місця, тому своя оселя була дуже потрібна. Бабуся виховує Анічку від народження сама, тому Галині Михайлівні було так важливо забезпечити онуку всім. Всі умови для мене – це таке, я переживу все, що можна, що це. А для дитини в вагончику, ви ж самі розумієте, вже не ті условия, а зараз вже все хорошо, все, зараз ще чуть-чуть доробимо ремонт і вже переїдемо повністю, будемо тут жити. Сьогодні дівчинка вже облаштовується потроху на новому місці. Аня радіє, що тепер їм є де жити і що бабуся знову посміхається. Облаштовує свій куточок та розвішує свої медалі. Вона дуже мені подобається, що в мене є віддільна кімната і віддільна кровать, що я можу сама спати. Я ще є, ну, привикаєш по чуть-чуть. І зато рядом є площадка, і друзі тут рядом, і однокласники. Команда «Відкритого» теж привітала родину з новосіллям. Пані Галина, це вам від команди «Відкритого». Ми вас вітаємо з новосіллям. Це вам для холодних вечорів, щоб ви грілися теплим пледом та гарячим чаєм. Дякуємо вам велике. Бабуся з онукою дуже вдячні всім за підтримку та допомогу в придбанні нового житла. Незабаром перевезуть решту своїх речей та заживуть новим, щасливим життям. І мріятимуть тільки про таку жадану – перемогу для України. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».